Привіт, друзі! Нарешті ми з вами побачились. Ви на каналі Wild Fishing. Мене звати Владислав. І сьогодні ми приїхали ловити рибу однією рукою. Сьогодні приїхав ловити карасів або ленів, або як повезе. Ви вже знаєте цю точку, хто є спонсором мого каналу. Тут клює у нас карась, лин, столичний регіон. Все класно, все красиво. Я так розумію, що багато вже людей знає про цю точку, тому що сюди принесли як і то, що може допомогти тобі ловити у воді, наприклад, як оці поддони. Дякую величезне хлопці, хто притягнув. І так само, як я звично розповідаю, що чому не здаю точку, тому що тут сміття просто, я прям матюкатись хочеться, знаєте. Просто сруть, їдять там, де сруть там, де їдять, ви розумієте, про що я. Окей, але то все опустимо, давайте про хороше. Мої підписники попитали мене, щоб я зробив відео для починаючих риболовів. Аматори welcome. Любителі welcome, ті, хто професіонали, друзі, можете просто насолодитися, попити чайочок, кофійочок, відео буде не сильно здоровим. Я розповім, як почати риболовлю, яку вудочку вибрати, як її оснастити, що з нею робити і так далі. Сьогодні, думаю, буде якось більш розширена картинка, але так як вчора-позавчора були великі дощі, всю територію затопило, я зробив невеличкий місточок, тому будемо ловити якось так поки що. Може навіть це буде в одному кадрі, в одному ракурсі, тому тільки буду переключатись на GoPro-шку. Назову це відео риболовля, поплавочна риболовля для початківців або новачків. Якось так. Друзі, приємного перегляду, а я роблю з вами перший закид. І не знаю, як я буду ловити однією рукою, але ми спробуємо. Робимо перший закид з вами і я думаю, у нас зразу буде покльовка, тому що я бачу, що риба тут є. І ви побачите, що просто звичайно поплавцева вудка. Хотілося б, звісно, закинути сюди фідера, але що маємо, то маємо. Я ось прийшов в таких чоботах, спеціально перевзувся. У мене там кросівки, тому що сюди я прям допливав. Реально дуже вода піднялась. Це перший раз я таке бачу, що тут прям настільки затопило. Вітер ще піднявся такий. Ой-ой-ой, давай, зараз ще запутаюсь. Я спеціально взяв з собою сьогодні 3 вудочки. Якщо в мене де щось обірветься, то я зможу замінити нову, тому що однією рукою не дуже зручно перемотувати то все, зав'язувати, взагалі гачки, наприклад. Але я вже навчився надягати хробака, друзі. Це великий плюс, тому що я розповім, до речі, що трапилось з рукою, тому що мало хто знає про цю ситуацію. І у мене функціонує 3 пальці перших: великий, указательний і середній. Тому я можу хробака вдягнути більш-менш спокійно. Так, ну що, друзі, швиденько вам розповім, як почати взагалі свою риболовлю. Що нам треба для початку? Ви скажете купити вудочку і все інше. Але ні, я рекомендую зразу зайти в прогноз погоди. Він у нас самий головний герой цього всього дійства. Тому раджу вам зайти в прогноз погоди і подивитися погоду в тому місці, де ви збираєтесь приблизно ловити. Що з приводу погоди? Погода рішає дуже великий фактор в цьому всьому, тому що коли гроза дуже пасмурно, дуже вітряно і тиск там сильно високий або сильно низький, клювати нічого не буде, тому що риба варена, вона нічого не розуміє, вона нічого не хоче, вона просто сидить собі десь там відбита і все. Знаєте, є деякі люди, котрі там депресивний настрій, коли погана погода. Вибирайте сонячний день з хмарками, щоб тиск був в районі 750 бар, чи як в чому там відміряєте, десь приблизно плюс-мінус риба клює в таких умовах дуже класно. І обирайте невітряну погоду, якщо це, наприклад, карась або інша риба. Риба не дуже любить вітер, краще всього спокійна погода, не така, як зараз в мене. Я коли виходив, було більш-менш класно. Другий фактор, ви подивилися погоду і обираєте водойму, куди ви хочете поїхати. Другий фактор – це водойма. Наприклад, це якесь болотисте озерце або затока якась, як в мене, наприклад. І я знаю, який у мене метраж, наприклад, від берега до води, і від цього я буду відштовхуватись, яку вудку, якої довжини мені треба купити. Дивіться, в моєму випадку у мене 4 метри, пишеться на вудках 400, якщо ви живете в Фінляндії, якщо ви десь живете в інших країнах, їдете і кажете, мені треба вудочка махова, вона називається махова вудочка, треба 4, 5, 6 або 7 і так до безкінечності метрів. Я раджу, наприклад, якщо ви їдете з дитиною, 3-метрова вудка для починаючого риболова маленького буде достатньо. Якщо ви дівчина, в середньому використовують 400, як в мене ось, наприклад, тому що вона легша зараз. Взагалі я використовую 5-6 метрів. В даний момент з однією рукою мені якось з нею полегше.
І вже хлопцям, я ж кажу, 5-6 купуєте там чоловікам. Я кажу для жінок, звертаюсь до вас, любі, тому що багато залишало під коментарів. Навчи, будь ласка, розкажи, що треба для самого початку. Наприклад, приїжджаємо на таку водойму, ми розуміємо, що від берега там до води не дуже далеко, і нам вистачить 4 метри. Купуємо 4-метрову вудочку, і наступний етап нам треба зібрати нашу оснастку. А це що у нас входить в неї? Поплавець, грузок і гачок. І обов'язково, щоб була нитка, волосіння або леска ще називають по-іншому. Так, такий вітер, я боюсь, що в мене телефон не впав в воду, надіюсь, він там гарно стоїть. Коротше, якщо ви не хочете дуже замудрюватись, ви купуєте в магазинах, продається вже готовий набір, ось так він виглядає, з отакою штучкою. І все там вже намотане, вам лишається тільки приїхати на риболовлю, відкрити вудочку. І тут є таке вушко, і ви прив'язуєте просто, як можете, як вмієте, прив'яжіть, щоб воно трималося 2, 3, 4 вузла, примотали, розложили вудочку, ну, зразу розклали її, потім примотали і все. Якщо ви самостійно хочете купити, то все діло і скласти, так сказати, навчитися, то я вам раджу, так, а ну вітерець, будь ласка, раджу купити, наприклад, леску, щоб вона була там 0,20, 0,25 то максимум. Все дивіться, на лескі буде написано кілограм, скільки вона витримує навантаження. Потім ми прив'язуємо сюди нитку. І дивіться, зараз я вам покажу на прикладі. От, наприклад, у нас вудочка в розкладеному виді. І ми з вами що робимо? Ми відрізаємо з вами волосіні на 15-20 см більше, ніж наша вудочка по довжині. Ви спитаєте, навіщо це? Це дуже зручно, коли ви закидаєте вудочку, коли ви достаєте карася звідти. Тобто амплітуда закиду у вас буде більша і вам буде зручніше так ловити. Ну, хто розуміє, той розуміє, а новачки, ви зрозумієте, це коли порибарили перший раз, наприклад, з длинною волосінню або з короткою, якась там десь посередині. Це просто незручно і, ну, коротше, не раджу. Що треба? Для початку ми вдягаємо з вами на основну нитку. Це у нас буде поплавець. Поплавець обираєте 6, 10, 12 максимум грамів. Це ідеальна вага, я вважаю. Потім я вам покажу, купуєте такі грузила окремо. Поплавець вибирайте будь-який, який вам зручно, щоб ви його бачили. Головне, щоб ви його бачили. Потім купуєте грузила в такій ось синенькій штучці. Я тут прикріплю картинку, як вона виглядає. І обираєте гачок. Гачок – це 6-12 номер. Самі елементарні, самі звичайні, дивлячись, яка риба у вас буде клювати. Чим більша риба, тим більший гачок. Чим менший гачок, коротше, якось такого плану. Я працюю по такій схемі. І все то діло спокійно виглядає. Приїжджаючи на риболовлю, у вас вже готова оснастка, можете купувати таку, не хочете в'язати, купуйте готові, хочете в'язати, в'яжіть, вчіться. Якщо треба, я зніму для вас відео спеціально, як то все в'язати, як то все робити, тому що зараз мені трошки незручно. Приїжджаєте на риболовлю і робите свій закид перший у воду. Обов'язково вдягаєте хробачка. Якщо вам цікаво, можете подивитися в інтернеті, на що клює риба. Взагалі, якщо база і основа, це всі знають, що це хробачок, черв'ячок. Потім друге місце йде опариш. Третє, там уже тісто можна вдома якесь місити, якась перловка, каша і так далі. Тобто дивіться в інтернеті, на яку приманку, яка риба клює, яку ви хочете зловити. Але якщо ви хочете спіймати хоч будь-що, просто купуєте собі банку хробаків і ловите собі з задоволенням. Надягати можна як хочеш, раджу, просто вішайте 1-2, ідеально вдягайте, жало торчить, жало не торчить. По барабану, друзі. Для початку, поки ви війдете в цю тему, можете вдягати як хочете. Головне саме, я зараз вам покажу приблизно на практиці, коли діставати той поплавок, чи клює воно, чи не клює, знаєш, а зараз клює, а зараз клює. Ні, не клює. Рибка інколи просто дергає той гачок, щось там маленьке пробує його дзьобнути, знаєте, підкусити, і вам здається, начебто воно там щось там пригає. Але про це більш детально. Зараз ми з вами замішимо трошки прикормки, тому що погода не дуже і клює щось таке, покльовочки є, але не дуже максимальні. Я все підготовив. Другий фактор – це прикормка. Якщо ви їдете на риболовлю, треба замішати прикормку. Тому поїдімо, вам покажу, що я сьогодні взяв, і зробимо це разом. Так. Ну що, дивіться, друзі, що використовуємо по прикормці. Зараз все дуже просто і легко. Не треба варити ніяку там кашу вдома, як діди наші робили, але до сих пор люди додають щось там або прям варять самостійно. Але тут є і плюси, і є мінуси. Є, звісно, запариться, там щось варити вдома, то все діло стояти. Але горох то взагалі віддільна тема. Горох як варили, так і треба варити. Але зараз
Виробники роблять такі пачки просто з такими ароматами. Легко і просто. На кожній пачці написано карась, ванільний мед, лящ, шоколад, сом, кориця або ще щось такого плану. Тобто ви приходите в магазин, купуєте одного кілограму, вам на, не знаю, поплавочну риболовлю просто буде у волю, і пачка коштує 60, 120, 150 гривень. Ми сьогодні додаємо з вами карась, ванільний мед. Я використовую те, що в мене вже залишилось просто остатки вдома, тому якось так. Тут в мене ще є від Трапер ваніль. У нас буде солодка бомба сьогодні така. Я таке змішаю все разом, щоб було. Карась линь, притемнить трошки. А я навіть всю і викину її. Карась линь — це тема. І що у нас лишається ще? Велика риба, ну її поки що використовувати не буду, бо нам, я думаю, так буде достатньо того, що у нас є. Окей, що далі? Далі у нас просто йдете до озера і набираєте воду у це відерочко, чи в чому будете замішувати свою прикормку. Я подивлюсь туди, щоб там були клювання. І просто зволожуєте. Нам треба, щоб було, знаєте, таке не прям мокре і не прям сухе. Я трошки, звісно, на практиці воно у вас вийде 100%. Треба розмішати так, щоб в нас ліпилась кулька, і в той час її можна було з маленьким зусиллям тільки розламати. Знаєте, щоб не була просто якась там кусок тіста зліплений, і він падає на дно, і він не розліпається. Нам треба зробити так, щоб ця кулька, вдарившись об воду, не розбилася, доплила до дна, і потім на дні вона почала помаленьку і потихеньку розкладатися, розпадатися. Розумієте, про що я кажу? Коли ваша кулька розпадається і все це діло розвалюється, наприклад, то ця кулька робить величезний такий хмару пилу. І на цю хмару пилу злітається, спливається вся риба, і вона помічає вас і так далі. Зараз замішуємо, не дуже зручно однією рукою. В моєму випадку ви спитаєте, що я додаю. Є спеціальні атрактанти, є спеціальні добавки. Це у нас міласа часникова. Дуже раджу додати часник, як в сипучому виді, так і в виді антрактантів до вашої прикормки, тому що карась дуже любить часник. Якщо замішали, ставите настоятися трошки, хай вона впитає вологу, яку ми дали їй. Через час, якщо треба, можна буде додати ще трошки, якщо буде дуже сухо. А ми поки що йдемо, закинемо наші кульки. Так, наша прикормка вже настоялася, і от дивіться, у нас буквально легко і просто ліпляться, воно ліпиться і так само легко просто розпадається. Однією рукою я багато не наліплю і красиво, але я постараюсь. Робимо ось такі ось кавелики, в нашому випадку я їх назову. Можна зразу так відкласти, один, такі у нас груші виходять. 1, 2, максимум, дивіться, 3-4 таких кавелика. Що в даному випадку? Якщо ви хочете зловити якусь спеціальну рибу, наприклад, як карась, шукайте її в траві, взагалі шукайте всю рибу біля трави. Якщо якась відкрита ділянка, то не факт, що ви щось спіймаєте, друзі. Я раджу всім, тому що риба живе, і її місце захисту, її домівка – це трава. Тобто там її треба шукати. На відкритих ділянках, як показує практика, практично ніхто не клює. Але може бути всяке. Так, дивіться. Показую на практиці. Куди кидати ту... Ой-ой. Куди ж кидати ту прикормку? Саме краще, наприклад, ви приходите на риболовлю і перед тим, як ловити, а краще ще з вечора, прийти на місце ловлі. І там, де ваш поплавець, от ви бачите, кидати туди прикормку. Старайтеся
кидати туди, де ви будете ловити. Ось так от. 2. Туди, чітко. Можна щось трошки ближче, не обов'язково прямо в одне місце. Ну, коротше, кидайте туди, там, де ви будете ловити приблизно. Все, наживлюєте хробака і можете закидувати свою снасть туди і чекати вашу покльовку. Як зрозуміти, що риба клює? Як показує практика, вона починає, от дивіться, бачите, підтягує трошки, але не веде повноцінно. Це значить, що риба старається спробувати вашу наживку і попробувати її. Коли так подьоргує трошки зверху, так трошки дибає, це значить, що вона пробує надкусити вашого хробака, але в неї не виходить. Це значить, якась невеличка риба то все діло тестує. Якщо поплавець різко пірнає під воду і не винирює десь 2-3 секунди, це значить, треба витягувати. Як показує практика, велика риба клює повільно, вона не різка, так як мілка. Оце щось схоже на карася, наприклад, він, знаєте, так лайтово пробує на губу того хробака, але не бере повноцінно, тому що він уже навчений, він боїться. Мілка риба просто клює як дурна, вона дзьобає, і їй все одно, і вона може так довго то діло робити, поки не з'їсть всього вашого хробака на гачку. Дивіться, слідкуємо за поплавцем, ось так, чікс. Воно, якщо так веде різко в бік, це, скоріш за всього, мілка риба або велика риба десь спіймала вашого хробака за хвостик і веде його кудись в сторону, вправо-вліво, як їй заманеться. От бачите? Ось, це вже щось схоже на клювання. Але так, давайте перевіримо. Так, це, друзі, рибинка. Невеличка, не то, що нам треба, але рибинка. Друзі, надіюсь, ви зрозуміли принцип, як клює, коли діставати і що треба робити. Тому я зараз почну, звичайно, свою риболовлю. Ми переходимо до практики, я буду ловити і буду показувати, що я ловлю вам. Тобто теоретична, правильно кажу? Теорія. Частина відео у нас завершується. Ми приступаємо до практики. Приємного перегляду і побачимо, що ми сьогодні зловимо. Ну що, друзі, практика у нас поки що так собі. Клює у нас одна краснопірка сьогодні. І все знаєте із-за чого. Як я вам казав, сьогодні погода не дуже вдала. Сонечко начебто світить, але із-за того, що вітер, карась не підходить близько до берега, тому що він дуже обережний і він, виходить, стрімається. Але постійно покльовує, мілкої риби дуже багато. На жаль, я не брав сьогодні з собою прикормку з крупною фракцією, думаю, вона б зараз зіграла б гарну роль і все було б набагато краще, ніж зараз відбувається. Хотів сказати ще деякий момент. Наприклад, якщо у вас буде, як виміряти правильно глибину, всі задають питання, як то все вірно робиться, щоб поплавок у нас стояв правильно і рівно. Друзі, для цього нам просто потрібно на будь-якій водоймі, все залежить від рівня, від поверхні води до дна. Тобто, якщо у вас ви закидуєте свою оснастку і у вас поплавець лежить, це значить, що ваше грузило з гачком лягли повністю на дно. І по плавцю поплавець нічого не тягне. Тобто грузочок ваш мусить підтягувати до низу ваш поплавець, і з-за цього він встає. Тобто ви приходите на риболовлю і вимірюєте собі довжину. Він двигається. Так, у нас ще тут якась качечка зайшла в кадр. Так, ти що? Алло, переплутала. Тобто від того, на якому рівні поплавець від дна, все залежить, і він буде стояти або лежати. Ви робите нижче або вище і пробуєте собі закидувати знову. Це я вже не знаю, це, напевно, якийсь останній фактор, який я хотів розповісти сьогодні. Навіть якщо ми сьогодні з вами не спіймаємо ніякого карасика, нічого не вдасться нам зловити більшого, незважаючи на ці краснопірки, то, друзі, пишіть в коментарях, що я ще забув додати. Дивіться, яка качка, вона просто безстрашна. Прийшла сюди, щось собі плаває. Якщо щось забув додати, я вам розповім.
Не пам'ятаю, чи казав, чи ні, коли будете купувати вудочку, купуйте собі телескопічну і якомога меншу. Тут буквально, не знаю, 5 секцій, але це дуже зручно, наприклад, переносити. Наприклад, покласти в рюкзак кудись. Я запхнув всі 3 вудки 4-метрові, все в рюкзак, воно все помістилося і довольно хожу собі. І не треба тягати з собою здоровенну палку. Але якщо в вашому магазині не буде класної вудки, то беріть то, що маєте. Якщо у вас є машина, зручно транспортувати, то все діло купується без проблем і легко. Але, друзі, так, в мене сіла камера. Бачите, якраз все, треба міняти батарею. Дякую всім, що зайшли подивитись це відео. Ставте, друзі, вподобаєчку. Пишіть будь-який коментар, мені дуже буде приємно почитати, як негативний, так і позитивний. Пишіть, що я забув сказати, що треба ще для починаючого риболова. Підписуйтесь на канал обов'язково, тому що 80% людей дивиться мої відео не підписані на мене. Буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. І можете ще стати спонсором каналу. Там я здаю ексклюзивні здаю локації, де я ловлю рибу. Не всі знають про ці локації. Є в вільному доступі, а є для спонсорів. Також спеціальний чат для спонсорів, спеціальні картинки, емодзі і все інше. Ну, коротше, ви знаєте, що робити. Обов'язково ставте дзвіночок, щоб не забувати про мої відео. І дякую ще раз. А про руку я потім розкажу.